В Україні щорічно викидають близько 10 мільйонів тонн сміття, з яких тільки 5% йде на вторинне перероблювання або спалюється. Під звалища побутових відходів зайняті тисячі гектарів землі. Степень продовження загрязнення окружаючої середи в кінцевому ітогі грозить ухудшенню здоров'я населення. Аби покращити ситуацію, все більшої популярності набувають різноманітні еконапрямки. Наприклад, Zero Waste або нуль відходів. Тобто відмова від непотрібного, скорочення споживання речей, сортування та переробка, повторне використання або ремонт та компост органіки. Послідовники напрямку Zero Waste можуть залишити після себе, тільки уявіть, півлітрову банку відходів на рік. Ось навіть там на вулиці пакетик тіліпається на дереві, і це просто ми в цьому живемо, і хочеться якось змінювати ситуацію. І оскільки довго досить чекати, поки зміниться там законодавство. Zero Waste – це така ідея, що може втілювати кожен. Надія замінила одноразові предмети побуту на багаторазові. Наприклад, миє посуд органічною губкою замість синтетичних. Навіть сама робить зубну пасту, а харчові відходи компостує на власному балконі. Є такі зерна або каші, вони використовуються для того, щоб була краща ферментація, для того, щоб швидше воно власне перероблялося у компост. Ми просто насипаємо ці зерна і потім пощільнюємо. Тобто робимо, щоб воно менше місця займало. А ось деякі неорганічні відходи можна повністю переробляти. Важливою частиною підготовки до вторинного використання є сортування. На даний момент ми приймаємо такі види вторсирья, як макулатура. Вона повинна бути віддільно складена, віддільно картон, віддільно книжно-журнальна. Картон, зрозуміло, це картонна упаковка, книжно-журнальна теж зрозуміло, це книги, журнали, там листики А4 списані, це повинно бути віддільно. Отдельно поліетилен, стрейч і ПЕТ-бутилка. Підприємство із заготівлі вторинної сировини має у Дніпрі 5 пунктів збору відсортованих матеріалів. Проте декого з дніпрян лякає тривалий процес утилізації відходів. Та й спеціальні роздільні баки не у кожному дворі знайдеш. Людям не зовсім удобно йти в пункт, вони все одно знаходяться на якомусь розстоянні. Ми йдемо навстречу к населенню. У нас машина може приїхати прямо во двор, організувати збір вторсирья в кожному чуть ли не дворі. Можна во двор приїхати, оговоритися, і машина прийме сортироване сирьо у населення. Аби популяризувати ідею сортування та переробки, деякі заклади разом з активістами влаштовують соціальні акції. Сортировкою мусора ми займалися з мужем вже давно, у себе вдома. Так і прийшла у нас ідея для того, щоб організувати якусь соціальну акцію в кафейні. У кав'ярні за повний пакет спресованих пляшок пригощають запашною кавою. Акція знайшла відгук у дніпрян. Навіть дітлахи почали збирати пластик. Гроші, які отримують за цю сировину, відправлять на благодійність, розповідає Тетяна. Ми хочемо своїм прикладом показати, що це можливо. Так, це в деяких моментах складно. Складно підготувати його до здачі. Це мити бутилки необхідно, знімати кришечки необхідно і знімати етикеточки необхідно. Але це можливо. З ПЕТ-пляшок можна виготовити поліестер та синтепон, з макулатури – книжки, зі скла – нові пляшки, з поліетиленових пакетиків – ізоляційні труби. На сміттєзвалищі ці відходи розкладаються багато років, а ось сортуючи та віддаючи їх на перероблення, їм можливо надати друге життя та покращити екологію.